що буває, коли наймаєш шахрая. Я здатний провести будь-кого. Це мистецтво. Змушувати людей тобі вірити. Я теж хочу. Вибач, але тобі бракує досвіду. Можливо, ти навчиш мене у себе вдома. Це жахливо. Правда? Ти думаєш, це сексуально? Так, трохи. Ага, гаразд, ходімо. У нас ціла команда. Усі одержують частку. Швидко налітають і звалюють. Що за дівка? Наша практикантка. Ти з нею спиш? Я вам не заважаю? Ні, Фарад, я з нею не сплю. От і дарма. Не сумнівайся в собі. І не пались. Де ви, мої чорні браття? Вітаю, тепер ти злочинець. І, можливо, найкращий у світі. А ти по-дорослому не хотів зіграти? Заробити стільки, щоб назавжди вийти з гри? Треба усе чітко спланувати. Ти викликаєш довіру, проте не знаєш мене. Це наш об'єкт? Фантастично. Таким пальця в рота не клади. Усе тут. 1 мільйон баксів. Нікі, це і мої бабки теж. Знаєте, з вами дуже цікаво. У цій грі немає місця почуттям. І це вбиває. Ну як тобі? Клас. Люди діляться на дві категорії. Молотки та цвяхи. Ти сам обираєш, ким бути. It's a bad religion.